вас в ефірі тема дня ЗНО для педагогів. Вчителі цьогоріч знову зможуть взяти участь у сертифікації. І вона вже розпочалася і триватиме до кінця січня. Які результати сертифікації вчителів у 2019 році та які будуть зміни, про це сьогодні говоримо із нашим гостем, а це Юрій Шайнюк, відповідальний за пункт незалежного тестування учасників сертифікації педагогічних працівників у 2019 році. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося в 2019 році? Це відбувалося в Україні взагалі вперше, як пілотний проект. Нам вже давно всім відомо про ЗНО для учнів, однак це так зване ЗНО для вчителів. Розкажіть, будь ласка, що це для тих глядачів, які досі ще не чули, не знали, що це і хто це проводить? Ну, якщо говорити про цю абревіатуру, то це не буде ЗНО. Це буде називатися незалежне тестування вчителів. Але ми привикли до саме такого, саме до такої назви, тому нехай воно буде ЗНО. Справді, в 2019 році у нас відбулася сертифікація вчителів. Я хочу для наших телеглядачів повідомити, що таке сертифікація. В принципі, ця подія закладена, записана і прийнята в законі України про освіту і діє, власне, вже третій рік. Сертифікація вчителів – це незалежне оцінювання їхньої педагогічної компетентності, діяльності шляхом проведення незалежного тестування, самооцінки і, власне, зовнішнього такого вивчення за допомогою експертів. Тобто це є три етапи. І в 2019 році відбулася перша така сертифікація вчителів. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, в Україні було 1000 осіб, які мали можливість зареєструватися. А з нашої області це було? З нашої області 34. За квотним принципом. І, власне, в нас всі 34 були зареєстровані, ми квоту виконали, але після першого етапу, власне, оцього оцінювання експертами, кілька людей відмовилися від сертифікації, тому на етапі проведення незалежного тестування, а воно відбулося аж 31 жовтня 2019 року, в нас по списках було 28 осіб. З тих 28 осіб прийшло 26 осіб на тестування. У нас було дві аудиторії по 13 осіб і, провівши його, через певний період часу отримали результати. То за результатами цього оцінювання трьох його етапів лише 21 вчитель початкових класів у нас сертифіковані. П'ять не пройшли, так? П'ять не пройшли, так. Власне, це є ота остаточна цифра. Мої колеги поспілкувалися із Русланом Гуроком, головою Державної служби якості освіти України. Він також говорив про результати оцінювання сертифікації вчителів. Я пропоную зараз послухати цей коментар. Я вважаю, що взагалі кількість осіб, які пройшли сертифікацію, надзвичайно висока. Це свідчить тільки про одне, що перший рік пілотної сертифікації взяли участь ті вчителі, які відчували себе впевнено, які знали, що вони дуже добре володіють методиками компетентнісного навчання, що вони добре розуміються на методиках нової української школи, і вони не боялися цього виклику. І тому ми досить бачимо високий процент тих, які успішно пройшли сертифікацію. Користуючись такою нагодою, я закликаю всіх бажаючих, оскільки реєстрація триває до 31 січня, реєструватися і проходити цю сертифікацію. Це цікаво, це буде цікавий абсолютно досвід. Вони зможуть побачити себе абсолютно з іншого боку. Це нічого не нагадує атестацію, та яка існує зараз в школі. І, власне, коли вчитель проходить успішну сертифікацію, він отримує А. Він має право підтвердити чергову категорію або здобути наступну категорію. Б. Він має право на і буде отримувати 20% надбавки протягом дії сертифікату, а сертифікат діє 3 роки, надбавки до заробітної плати. І третє, такий вчитель може бути експертом під час проведення інституційного аудиту. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, ця
сертифікація. І ці результати, зокрема, в Тернопільській області 21 педагог пройшов сертифікацію. З огляду на загальні результати по Україні, це хороший результат? Ви взагалі, мабуть, також мали якісь очікування, як це все буде відбуватися і скільки пройде? Звичайно, що 100% це не могло бути. Тим більше, що були досить понижені порогові бали, зокрема, під час тестування було 100 запитань. От саме те, що ми проводили в тестовому зошиті, і з них треба було відповісти на 50 запитань правильно, тоді це зараховувалося як результат. Ну, 50% – це пороговий бал досить низький. Вже в 2020 році вони його починають збільшувати вже до 60%. Те, що частина людей не прийшли, ну, це не треба з того робити трагедію як самим вчителям, так і адміністрації школи, чи там іншим особам, причетним до цього. Все може бути, люди могли, як то кажуть, перегоріти, могли в якійсь мірі бути, скажімо, мати якісь стресові ситуації. Тому тут все абсолютно нормально. Далі вони зможуть, як захочуть, пройти його в наступні роки. Чи мали ви змогу передивитися ці питання, які проходили? На жаль, чи на щастя, в нас такої змоги не було, тому що нам було заборонено в період проведення тестування користуватися зошитами, тому що ми дотримувалися технології проведення так, як ЗНО. І після закінчення цього тестування, як бланки відповіді, так і самі зошити, ми віддавали в пункти обробки оцих тестових завдань. Тому вони як приїхали до нас, так вони і були відправлені в зворотньому напрямку. Зошитів на руки нікому не віддавали, відповідно, ми не могли бачити змісту цих завдань. Але це завдання, дуже схоже на ЗНО для учнів також, це дуже ретельно і в принципі так, але після ЗНО учні отримують зошити, бланки вони здають, а зошити після закінчення тестування вони отримують. В даному випадку це не було зроблено. Я розумію, чому, тому що ще поки що формується банк тестових завдань, в якійсь мірі ще не досконала сама процедура, і я думаю, що в процесі роботи вдосконалення буде, і можливо вже на пізніх етапах проведення сертифікації будуть на руки видаватися зошити. Але чи можете ви сказати із впевненістю, що завдання були для всіх однакові, для всіх вчителів України? Так, завдання були однакові, тільки, можливо, варіанти цих завдань мали розбіжності, але завдання були всім однакові. В цьому і полягає справедливість саме цієї процедури. Моя колега Любов Гадомська спілкувалася із вчителькою з Тернополя, яка пройшла сертифікацію, пропоную зараз переглянути її відеоматеріал. Це другий Б-клас Тернопільської спеціалізованої школи номер 29. Урок читання проводить педагог Ольга Мочула, єдина вчителька з Тернополя, яка пройшла цьогоріч сертифікацію педагогічних працівників. Школярі розповідають про свою вчительку. Вона красива і все дуже гарно об'яснює. Все чітко і ясно. Ну, дуже легко зрозуміти те, що вона пояснює і розказує нам. Я бачу, що вона готується до уроків. Після уроків вона нас водить в театр, на майстер-класи всякі, на екскурсії. Ольга Мочула каже, взяла участь у сертифікації педагогічних працівників, аби перевірити свої сили та отримати досвід. Мені було цікаво, як будуть вивчати досвід, як буде проходити незалежне тестування. Я це все спробувала. Приїжджали експерти, вони поставили мені високі бали, хоч в мене ще і не зовсім такий великий педагогічний досвід моєї діяльності. Але все пройшло добре, успішно. За словами Ольги Мочули, взяти участь у пілотному проєкті її спонукала і 20% доплата, яку обіцяли тим, хто отримає сертифікат професійної компетентності. Утім, розповідає, нещодавно дізналась, що на цю доплату вона права не має. Є така постанова Кабінету міністрів про надбавки, де встановлюється 30%, а оскільки я вже получаю надбавку за нову українську школу, то ще одної надбавки згідно постанови мені встановити наразі не можуть. За коментарем ми звернулися до директора школи Анатолія Ятищука. Телефоном він повідомив. Сертифікація завершилася у 2019 році.
На цей час, на час проходження сертифікації і до закінчення фінансового року, вона отримувала всі належні її виплати. Склалася невеличка юридична колізія, зокрема, по одну сторону закон про освіту, який передбачає 20% доплату вчителям, що сертифікувалися, а по другу сторону, призупинення постанови номер 822 від 10 липня 2019 року про оплату праці педагогічним, науково-педагогічним та науковим працівникам закладів установи освіти і науки. Сподіваюся, що скоро ця колізія буде вирішена, ну, на відповідному рівні. І учителі, які проходили сертифікацію, будуть отримати належну їм доплату у розмірі 20%. Головний спеціаліст обласного управління освіти Оксана Самбір розповіла, доплату вчительці мусять дати. Є лист Міністерства освіти, який сьогодні вже надіслано на місця, в якому дійсно встановлено, що працівник, який пройшов сертифікацію, повинен отримувати щомісячну доплату в розмірі 20% посадового окладу. До престижності це не має абсолютно ніякого відношення, це вказано в законі про освіту. Це лише тим вчителям, які пройшли сертифікацію, і дія сертифікату дійсна 3 роки. В області, ну, налічується. Побачили ми про те, що, по-перше, в Тернополі лише одна людина, одна вчителька змогла пройти сертифікацію. Чи знаєте ви, скільки було охочих? І, знову ж таки, бачимо певну проблему. Така виникла, така колізія з надбавками. Ну, справді, це було за бажанням, і хто захотів зареєструватися на для проходження сертифікації, той зареєструвався. В Тернополі було, наскільки я розумію, 2. Один пройшов, другий не пройшов. Лише 2? Так. Тому більше з районних центрів були вчителі, з сільських навчальних закладів. Але це тільки початок, це тільки старт, і я думаю, що в дальнішому буде і заохочення, і я думаю, ці колізії фінансові будуть також вирішені. Справді, вчителі отримують доплати за престижність, за стаж. Ну, відповідно, якщо є постанова Кабміну, більше того, бюджетом закладені ці гроші, державним бюджетом України. І я думаю, що, зокрема, пані Оксана Самбір сказала, що є вже відповідний лист роз'яснення, і я думаю, що вже чи в кінці січня, максимум там на початку лютого, таким людям буде проплачено. І, зокрема, ця надбавка буде діяти не рік, а вона 3 роки. Тому що термін дії сертифіката 3 роки. Чому так визначено? Це передбачено в законі. Якщо буде збільшена ця термін дії, то буде, значить, більше. Якщо, але треба вносити зміни до закону. Поки що 3 роки. Мої колеги з Івано-Франківська дізналися, які результати у них в області, скільки вчителів прийшло сертифікацію. Пропоную зараз у сюжеті переглянути це. Леся Павлюк – вчителька початкових класів у Івано-Франківській загальноосвітній школі номер 7. 2 грудня вона отримала сертифікат про успішне проходження сертифікації педагогічних працівників. Каже, щоб отримати такий документ, спілкувалася з експертами із Закарпатської області, які оцінювали її роботу. Потім створила електронне портфоліо з конспектами уроку та відеоматеріалами. Далі проходила зовнішнє незалежне оцінювання. Не скажу, що ЗНО було легке, таке, що дійсно треба було подумати. Були питання різні. Були досить легкі питання, були такі питання на загальний розвиток, були професійні, на знання методик і на знання різних таких галузей, які, з якими ми маємо справу в школі. Були питання досить складні, були питання дещо з неоднозначними відповідями. Вчителька каже, що пройти сертифікацію насамперед вирішила, щоб спробувати свої сили. Багато хто говорить, і то дуже багато говорить, про 20% до доплати. Доплата, 20% доплата до заробітної плати. Чесно кажучи, я не заради цієї доплати йшла. Ну, тобто багато хто думає, що саме заради цього. Воно, звичайно, не завадить, але це не було основним таким мотивуючим чинником. Сертифікація вчителів проходила в 3 етапи. На першому роботу вчителя оцінювали експерти. Вони були присутні під час навчального процесу. На 2-му етапі вчителі створювали портфоліо з анкетою самооцінювання, планом уроку, фото та відеоматеріалами. Після цього педагоги проходили зовнішнє незалежне оцінювання. У Івано-Франківську всі вчителі, які зареєструвалися на пілотну сертифікацію, отримали сертифікати, розповідає директор департаменту освіти та науки Ігор Максимчук. У нас брало участь 8
вчителів початкових класів міста Івано-Франківська. Із них 8 успішно пройшли сертифікацію і отримали відповідні сертифікати. Ну і, звичайно, це засвідчує про їх високий рівень, тому що сертифікація вона була непростою справою. Всі вчителі, які пройшли сертифікацію, отримують 20% до посадового окладу. Діятимуть сертифікати 3 роки. Почули ми, що трохи більше було охочих Франківську взяти участь у сертифікації. Можете сказати, що це говорить про вищий рівень викладання у школах, чи ні? Чи не можна так порівнювати? Ну, так порівнювати, мабуть, не можна. Наші вчителі дуже хороші, професійні, і це питання лише таке особисте, бо, як правило, вчитель і не дуже за 20% буде ради того йти, тому що він хоче просто себе випробувати. Можливо, в нього справді є унікальна методика, і він хоче її продемонструвати, хоче її показати іншим, поділитися нею. Методика викладання, методика роботи з дітьми. Власне, це було лише бажання. Я думаю, що перший етап закінчився, і вже в 20-му році наступному у нас, до речі, за квотою 66 вчителів початкових класів, так що вибір буде вже для більшої кількості вчителів. Я думаю, що ми також цю квоту виконаємо, і нехай приходять, нехай пробують свої сили. Ми лише за те, щоб вони успішно пройшли сертифікацію. А реєстрація вже розпочалася з вчорашнього дня? Чи 15 січня по 31 січня. Чи вже хтось подав свою заявку, чи відомо вам? Такої інформації в нас немає, вона закрита поки що інформація. Після завершення ми будемо знати, скільки зареєструвалося. Якщо буде більше охочих, ніж є допустима квота, як тоді будуть відбиратися вчителі, які будуть брати участь? Програма реєстрації таким чином побудовано, що коли 66-й зареєструвався, тоді вона закриється, і вже 67-й і 68-й і далі не зможуть зареєструватися. Єдине, що не потрібно, тобто, власне, потрібно піти, якщо вже зареєстрована людина, то нехай вона йде і до кінця, тому що, можливо, зареєструвався, а пройти саму сертифікацію відмовиться. От тоді буде жаль для тих, хто цього хотів, але вже не встиг зареєструватися. Я би просив, щоб всі, хто зареєструвалися, йшли на сертифікацію. Є певні зміни порівняно з 2019 роком, як цьогоріч буде відбуватися сертифікація? Змін таких немає особливих. Я вже сказав про поріг для незалежного тестування. Він становив 50%, зараз він буде становити в 2020 році 60%, тобто збільшується цей поріг. І збільшується, і змінюється порядок проходження сертифікації. Спочатку були експерти, потім портфоліо і незалежне тестування, зараз буде навпаки – незалежне тестування. Під час незалежного тестування, як ми бачимо, частина вчителів, які сертифікуються, їх відсіють, оскільки вони не складуть цього тестування. Тобто можна сказати, що це основний критерій сертифікації – це саме незалежне тестування? Я б не сказав. Я думаю, що в рівній силі це і тестування, адже тестування – це лише така паперова оцінка роботи вчителя. А експерти все-таки вживу з ними розмовляють, спілкуються, і не тільки з ними, з керівником навчального закладу, з його заступником. Вони бачать, як вчитель працює, вони відвідують його уроки. То я думаю, що кожен із цих етапів має право на існування, і що більше, що менше, ну, в принципі, тут, мабуть, некоректно це порівнювати. Все важливо. І перший етап, і другий етап, і третій етап. Цьогоріч для вчителів початкових класів проводили сертифікацію. Чи буде можливість іншим вчителям інших предметів брати участь? У 2020 році також будуть вчителі лише початкових класів. Поки що не готові ні технологічно, ні фінансово, ні в якійсь мірі іншими такими способами залучити вчителів інших предметів. Тобто ще не відсутні тести, відсутні методики оцінки вчителя, скажімо, математики, чи української мови, літератури, чи інших навчальних предметів. Тому поки що ми здійснюємо цей пілот, бо це пілотний проект, він триває 3 роки.
роки, це вже буде другий рік в 2020 році, для того, щоб опрацювати методики, написання тестових завдань, апробація різного роду таких різних випадків, які можуть бути під час проведення того чи іншого етапу проходження сертифікації. Коли це вже буде відшліфовано, буде внормовано, то я думаю, що далі піде і робота по сертифікації вчителів освітніх галузей, які є. Але це справді такий дорогий проект. І чи хватить бюджету грошей для того, щоб це було масово? Можливо, не думаю. Скільки це коштує? Ні, на жаль, такої суми немає, не існує. Я думаю, що буде пораховано, можливо, за результатами 2019 року. В нас, от, скажімо, якщо тестування учнів, так, випускників закладів загальної середньої освіти, ну і зараз інших закладів освіти, то в середньому можна визначити вартість одного тестування. Воно становило до 100 гривень, потім вже і після 100 гривень. А для вчителя поки що ми не маємо такої цифри. У 19-му році ви майже на всіх етапах, на трьох етапах розуміли, дивилися, контролювали, як це все відбувається. В цьому році буде трохи інакше. Тобто ви будете відповідати суто за тестування вчителів? Ми і в минулому році так суто за тестування відповідали, тому що експерти були з числа представників нашого інституту, але це вони мали відповідну методику, і вони за тою методикою проводили експертну оцінку того чи іншого вчителя. Вони знали, куди вони мають виїхати, в яку школу, в який навчальний заклад, і там проводили цю експертну оцінку. А ми лише тестували дітей. Хочу дізнатися, чи побачили ви якісь недоопрацювання, чи, можливо, ви знаєте з розповідей колег, що варто було б змінити і де саме? Ну, по самій процедурі проведення незалежного тестування, я думаю, змін особливих робити не потрібно. Вона вже роками відшліфована процедура, і вона аналогічна до тої, яка відбувається для випускників закладів загальної середньої освіти, ну, або учнів, як ми кажемо. Вона аналогічна і до вчителів. Щодо процедур, які відбуваються під час експертної оцінки, то, можливо, там вже самі експерти бачать позитивні моменти і недоліки, і я думаю, що вони під час написання своїх висновків це вказали. Я думаю, що це буде враховано у 2020 році і в наступних роках. Йде апробація, і дійсно вона важлива і потрібна для того, щоб справді все потім, як то кажуть, поставити на такий конвеєр. А наразі результати сертифікації зараховуються як атестація для вчителя, тобто вже не потрібно людині проходити додаткову атестацію. Чи означає це, що в перспективі атестація буде замінена сертифікацією і що, можливо, вже атестація не є такою ефективною у визначенні професійності вчителя? Тут це дискусійне питання. В законі про освіту є окрема атестація і окрема сертифікація. Тому, я думаю, що не в скорім часі може бути замінено, тому що тоді треба, щоб сертифікацію пройшли всі вчителі, а це, як я сказав, дуже таке дороге задоволення, і реально ми не зможемо це, скажімо, забезпечити з всіма вчителями області, району і в цілому нашої держави. Хоча, можливо, на далеку перспективу так. Я пропоную ще передивитися, переглянути сюжет наших колег із Полтави, які спілкувалися із полтавськими вчителями та запитували їх, чи можна порівнювати сертифікацію з атестацією. Мені здається, що атестація, сертифікація – це трішки різні речі, тому що атестація – це більше питання практики, методики, коли вчитель може свої знання розширити, відвідуючи різноманітні курси, коли може
показати здобутки своїх дітей. А сертифікація, так як вчора ми бачили в Полтаві, відбувалася, це більше виявляється розвиток вчителя, розв'язок тих самих логічних завдань, тому що головне завдання вчителя – це навчити дітей. А сертифікація, мені здається, на мою думку, це знання дітей. Які знання отримують діти? Така сертифікація – це коли вчитель вкладає всього в себе, в дітей. То це зовсім різні речі. І, звичайно, атестацію, мені здається, потрібно залишити, тому що вона проводиться раз у 5 років. Всі ми до неї готуємося, підвищуємо свій кваліфікаційний рівень, намагаємося показати себе з кращого боку, звичайно, себе, своїх вихованців. А сертифікація, здається, це повинно бути обов'язково за бажанням вчителів. Сертифікація вчителів має свої плюси і свої мінуси. Плюси, я вбачаю, в тому, що це незалежне оцінювання. А мінуси в тому, що це може бути обов'язковою для вчителя сертифікація. Якщо вона буде обов'язковою, то це говорить про те, що не довіряють тій вищій освіті, яку вчитель має, а вчитель вчився 4 роки, має великий педагогічний досвід. Його роботу бачить адміністрація школи, бачать батьки учнів. І я думаю, що сертифікація повинна проводитися тільки на добровільній основі. Я вважаю, що зовнішнє незалежне оцінювання вчителя, тобто сертифікація – це особиста справа і бажання вчителя. І є, і не можна це асоціювати разом із атестацією. Атестація повинна, як вона раніше в нас була, так і повинна далі продовжуватися через 5 років. Ми атестуємося вчителі і проходимо курси підвищення атестації. І на курсах цих ми багато чого нового дізнаємось. А сертифікація – це особиста справа вчителя. І якщо вчитель бажає її проходити, він може це робити. Але це тільки повинно бути добровільно. Тут варто було б, напевно, наголосити про те, що це абсолютно добровільно, не обов'язково проводить. Так, це в законі прописано. Це поки і на наступний рік також це поки що передбачено. В законі і на наступні роки, аж коли змінять закон. Ну, власне, саме сьогодні Верховна Рада проголосувала за новий закон про середню освіту. Там передбачені, власне, зміни по сертифікації, чи ви ще не знаєте? Ні, немає змін, тому що в законі про освіту прописано, що таке сертифікація і як вона відбувається, і хто її проводить. Термін дії сертифіката 3 роки, і вона є виключно добровільною. У нас програма вже завершується. Наостанок, будь ласка, коротко перелічіть основні шляхи, документи, що потрібно зробити вчителеві, аби взяти участь в реєстрації, адже 2 тижні зовсім мало і, напевно, хоч їх буде більше, ніж минулого року. Ой, для реєстрації вчителя є програма реєстрації. І в цій програмі реєстрації передбачено певні заповнення відповідних даних про себе, особистих даних, включаючи і ідентифікаційний номер, включаючи і довідку зі школи, що цей вчитель справді працює. Це в онлайн, але там є деякі скан документи, то їх треба завантажити. І, власне, пройшовши успішно цю реєстрацію, вчителю створюється його персональний такий кабінет, за аналогією, як учня, який буде ЗНО. Так, і йому буде надіслано на електронну пошту логін-пароль, за якими він буде заходити, бо доступ до цієї пошти, до кабінету буде, свого цього електронного кабінету буде мати тільки він. І, власне, це є пройдений етап реєстрації. А далі по тих по тих вимогах, які будуть прописані, потрібно створювати портфоліо, завантажувати його на відповідний веб-ресурс і готуватися до тестування. Воно вже буде, коли? Воно планується в лютому. В лютому, досить швидко. Дуже вам дякую, що прийшли сьогодні до нас на програму. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Юрієм Шейнюком, відповідальним за пункт незалежного тестування учасників сертифікації педагогічних працівників у 2019 році. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення. Дякую.